прорізаємо. Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності Центру Плоскирів Ольга Шевцова допомагає 9-річній Анастасії Уваровій зробити зимового янгола з паперу. Дівчинка розповідає про свій виріб. Я його зробила в підтримку до України, а думаю подарити його мамі. Визначився з кольорами для свого виробу і 10-річний Дмитро Берцюх. У мене є така ідея, що от хто буде синій, то жовтий наполовину. Тут, мабуть, оранжеве. Майстер-клас із виготовлення зимового янгола організували для дітей гуртка зимового дозвілля «Зима моєї мрії», що вперше відкрили в спортивно-культурному центрі Плоскирів. У нас була гарна практика в літні місяці проводити такий літній табір для діток, а в цьому році ми вирішили, що зимові канікули – це гарний привід знову ж таки зібрати дітей, організувати їм цікаве та корисне дозвілля, ну і трошечки розвантажити батьків, щоб вони могли займатися своїми справами. За словами Ольги Шевцов, кожного дня для гуртківців підготовлена програма. Разом із майстер-класами для них організовують квести, екскурсії та спортивні розваги. Зокрема, після вироблення зимового янголу діти відвідали Криївку. Хто знає, що таке Криївка? Я забув. Забули, так? Це Криївка – це місце сховища, укриття воїнів. Повстанців часів ООН УПА. Відвідувачі Криївки дізналися про особливості схову, тих, для кого його створювали, і їхній побут. Все прям атмосферно, так класно. Дуже багато цікавих речей, які от такі діти, як я, напевно, нікого не знали і взагалі про їхнє існування не знали. Тому дуже прикольно іноді подивитись на такі речі, старі, такі прикольні. От мені сподобалось. Після екскурсії на дітей чекала зустріч із поліцейськими. Кожен з нас від народження, від появи на світ має свої права. Ми забуваємо, що про що діти? Про обов'язки. Ми сьогодні завітали з метою профілактики, поспілкуватися з дітками і нагадати їм про правила дорожнього руху. Також поговорити про безпеку, такий важкий час, військовий стан, нагадати, як себе поводити під час повітряної тривоги. Загальні питання, звичайно, на завершення хочемо зробити їм приємне, подарувати флікери, світловідбиваючі елементи, які будуть, завдяки яким вони будуть помітними на дорозі. Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності Центру Плоскирів каже, намагалися зробити все, аби перебування дітей у гуртку було безпечним. Ми маємо укриття на території нашого спортивно-культурного центру Плоскирів, воно облаштовано, так пройшло перевірку від представників ДСНС. Також на випадок вимкнення електроенергії ми попіклувалися про те, щоб в нас був електрогенератор. Працюватиме гурток зимового дозвілля в Плоскирові до 6 січня. Долучитися до нього можуть діти віком від 6 до 12 років. У разі продовження зимових канікул роботу гуртка також готові продовжити. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.